Спільними зусиллями співробітники Служби безпеки України та Департаменту захисту економіки вдалося викрити чергового хабарника. Ним виявився керівник апарату одного з судів Дніпропетровщини. Зловмисник вимагав з одного з жителів області через посередника 50 тисяч гривень за уникнення адміністративної відповідальності. Чоловіка затримали після отримання ним усієї суми неправомірної вигоди. Наразі триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність за зловживання службовим становищем.